Операційний блок, медичне обладнання та ліки. Допомоги на понад 16 тисяч євро з собою з Австрії привезли Саша та Барбара. Волонтери розповідають, збирали кошти кілька місяців. Придбали медикаменти та обладнання за внески благодійників. У нас є багато спілок, організацій та просто людей. І саме вони пожертвували кошти. Ми купили медикаменти, обладнання для лікарні. Ми завжди в контакті з колегами з України. І вони конкретно питають у лікарень, що саме потрібно. Так ми купуємо саме необхідне. Крім того, веземо й те, що люди приносили – одяг, білизну. В Ужгороді зустрілися з представниками громадської організації «Позиція». Це об'єднання, що складається із колишніх депутатів, мерів Ужгорода. З часу війни тісно співпрацює з австрійськими колегами. Володимир Флинько розповідає, що це вже не перша допомога від партнерів. Першу медичну допомогу, яку ми привезли, це привезли для нашої Ужгородської міської лікарні. Це на початку війни, коли не вистачало інсуліну, коли не вистачало цілий ряд дефіцитних ліків. Сьогодні ми веземо повністю операційний блок, але не тільки операційний блок, а ціле операційне відділення, в якому, починаючи від білизни, до завершення повного циклу апаратурою, яка потрібна під час операцій, ми привозимо, розкладаємо, і повністю відділення буде забезпечено. В Ужгороді з волонтерами зустрілися і представники обласної ради Закарпаття. Зв'язки з Австрією, з австрійськими містами, які закладені 30 років тому, зараз не тільки існують, а ще й мають добрі практичні результати. Я буквально вчора приїхав з майже під Бахмута, з Дружківки, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, і от ці всі 20 кілометрів від лінії фронту. Треба бути обережним, але не треба боятися. Хочу подякувати нашим австрійським друзям за цю увагу і допомогу. Цього разу вантаж поїде у Херсон. Що саме потрібно для тамтешної лікарні, волонтери дізнавалися у медиків. Закупили все по списках. Ми уже вп'яте в Україні, і мотивація дуже проста. Хочеться допомогти. Ми не можемо просто дивитися в сторону, коли ми знаємо, що тут війна і страждають люди. Ми їдемо сьогодні в Херсон. Знаємо, що там постійні обстріли, але страху немає. Є певна знервованість, і ми довіряємо нашим друзям, які нас супроводжують. Вантаж волонтери планують доставити особисто. Разом з ними їдуть і журналісти телеканалу М-Студіо. Тож, що ще потрібно нині у морському регіоні, як живе Херсон після деокупації, дивіться вже в наступних випусках новин.